На годиннику 11:30 велика перерва і шкільна їдальня вщен заповнена дітлахами. Найбільшим попитом користуються... З самих 8 часов діти вже бігуть піцу, сосиску. А січня такий улюблений і звичний для школярів продукт, як сосиски і вироби з ними, підпадають під заборону. Цій новині школярі не зраділи, але вже починають шукати альтернативу. Сосиски – це вкусно, але небольшая потеря об'єктивно. Я буду інше брати. Наприклад? Наприклад, м'ясо якесь. Ну, що є? Якщо не буде сосисок, я візьму друге м'ясне блюдо, тефтелі, наприклад, або голубці ті ж самі. Відмовитися від сосисок у шкільних їдальнях вирішило Міністерство охорони здоров'я та заборонило не тільки їх, а й інші м'ясні та рибні продукти промислового виробництва. Зокрема, ковбаси, копчену та солону рибу, попкорн, цукерки, чіпси і газовані напої. Але покровські кухарі кажуть, усього цього і так намагалися уникати, а складатимуть допомагають діти. Ми спрашуємо дітей, що би ви хотіли. От вони нам заказали, ми хочемо там варене яйцо, або там жарене яйцо. Да, ми це їм зробили. Омлет. От ми зробили, спробували. Там штук 7-8, зробили порцію омлета. Діти прийшли, поїли. Готові, зокрема, у столові 12-ї школи до ще одного новорічного нововведення. Окреме харчування для дітей із особливими дієтичними потребами. Є у нас котлети на пару. Это такое, которое там кашки. Это все у нас есть. И по меню, если мы знаем, что ребенок принес справку, и дети эти питаются, поэтому у нас всегда это готово. Але якщо обмежити дітей у споживанні сосисок та ковбас можна, то ось із різноманітними снеками навряд чи вийде. Адже у хвилинній близькості від усіх шкіл є магазини, а на них така заборона з продажу дітям чипсів та цукерок не діє. І навряд чи молодь собі у цьому задоволенні відмовлятиме.